Енергоефективною та підприємливою стала Старолисецька громада, реалізувавши виграний у всеукраїнському конкурсі проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування проєкт під одноіменною назвою. Відтак, тут зробили ще один переконливий крок до енергоефективності. Проєкт народився тоді, коли тамтешня громада в числі 5 населених пунктів Тисменичини ще у 2008 році проводжувала інноваційні механізми роздільного збирання побутових відходів, переймаючи досвід сортування скла, паперу, пластику та інших побутових відходів, роздумував Анатолій Лущак. Поза увагу залишається утилізація відходів деревини, гілля, хмізу, котрі доводилось спалювати, а це в свою чергу потужний біоресурс. Придбавши 2 роки тому назад 2 твердопаливні котли, цю біомасу в Старому Листі використовували як паливо. Тим самим очищували довкілля та прибережні смуги річок від самонасаджень, що найперше перевівши місцевий дитячий садок «Малятко», будинок культури та сільську раду на інший вид опалення. В селі віднайшли альтернативу дороговому природньому газу, адже постійне зростання цін на блакитне паливо становить серйозне навантаження на місцевий бюджет. Щоправда, для опалення всіх об'єктів комунальної власності такого ресурсу слід заготовляти чимало. Тому, за задумом сільського голови, слід придбати обладнання для брикетування щепи, а це вже наступний проєкт Старолисецької сільської ради. Говорить сільський голова Анатолій Лущак. Дало суттєву економію. Це першочергове. Ну, десь, можливо, потрібно було повернутися в минуле. Те, що ми десь аналізували попередні роки, як вижити в даній ситуації, тому що щорічний бюджет сільської ради, коли тобі так випрошуєш в районній раді чи адміністрації, так тяжко вибити десь якісь копійки, і їх не стає навіть на зарплату. А це захищені статті, коли ти дивишся, що леву долю 5, 7, 8 до 10% по сільських бюджетах сьогодні з'їдає тільки один газ, ну будучи газдою, мусиш дивитися і шукати шляхи виходу, як зробити так, щоб на повітря ці гроші не виходили. Це по бюджету. Якщо сьогодні ми беремо, наприклад, освітянську школу, школи, наприклад, то загальний бюджет моєї школи 3 мільйона, а відсоток газу 15%, почти півмільйона, 420 тисяч йде тільки газ. Та ми ніколи багаті не будемо, коли ми не будемо думати про те, як зекономити, як десь трошки підправити для того, щоб було якесь і на виживання і тої ж громади. І коли працювали в різних напрямках, особливо тоді були учасниками проєкту всеукраїнському по збиранню сміттю, і коли ми десь, ну, знаєте, навчалися, семінари, виходить у нас така картина, у нас сугубо зараз, не кажемо ми Європу, не кажемо ми Івано-Франків, вже трошки десь до цього йде, але ми бачимо, що ми сьогодні не маємо утилізації деревини, ми маємо твердих побутових відходів, а утилізація деревини у нас не утилізовується. Що виходить? Виходить те, що людина обрізала сади і вивезла на прибережну річку або спалювали. Чим саме загрожують, є загроза екології. Друге, якщо ці кучу гори гілля скидають, це знову є шкідники і тому подібне. Тому тоді завдання якраз було десь, нащупали таку лазечку і подумали, а цю би деревину забрати і зробити з неї ресурс. І ми таким чином вирішили в тому році, написали проєкт до Києва, це в 11-му році, в 12-му виграли, де зреалізували його, називався «Енергоефективна громада», адже ми знаходимося біля лісу, де прибережні смуги, де прибережні біля доріг, де є меліоративні канали, які захаращені за 20 років, де ніхто їх не чистив, де лісосмуги, просіки квартальні десь, де є. І це потрібно обов'язково проводити. Де навіть, будемо казати так, де десь за нашої безгосподарності, коли вернемося в минуле, наші предки розкорчовували ліси для того, щоб клаптичок землі мати для обробітку землі. Ми догаздувалися до того, що ми сьогодні заліснюємо вже сільськогосподарські угіддя. Це якраз це гілля, яке сьогодні на сільськогосподарських угіддях треба було утилізувати. І воно викидалось би, а так ми заробили з цього ресурс. І в цьому році ми закупили, це вже ще порізну машину, прозрачне обладнання, прицеп, складські приміщення згідно проєкту. Цей проєкт, дуже приємно, що він в Україні в фонді місцевого самоврядування
отримав саме найвищу оцінку. Ми зайняли перше місце серед всіх сільських рад України, тому що енергоефективність, енергозбереження – це якраз на першому кроці, на першому, на вищому шаблі президента і в уряді. І тут десь приємно тим, що відносно нашого проєкту я знаю, що навіть і міністру чи Близнюку, так, прем'єр-міністру, так, доповідали якраз про роботу місцевого самоврядування на прикладі нашої сільської ради, якраз по цьому, по першому проєкту «Енергоефективна громада». Ми його зреалізували, і вже десь є перші кроки роботи першого кварталу цієї роботи. Ми їздили з вами на кладовище, ви бачили, як ми сьогодні зробили порядок, побрізали дерева, і ми з жодного викидання не було ресурсу. Ми ці гілля переробили, і в садіку, ви бачили, стоїть в переміжку з дровами, якраз ми десь щупаємо, пробуємо, тому що можна було поставити котел окремо на щепу, окремо на дрова, але в нас десь таке універсальне, і ми зробили так, щоб ми сьогодні зекономили суттєві кошти на сьогоднішній день. Дуже проста математика, адже економія суттєва, ну, ми в загальному складності десь рахуємо, що ми так в рік, то біля 200 тисяч, нам би обійшлося тільки газ для садика, будинку культури і сільської ради. На сьогоднішній день ми тільки заплатили по першому кварталу 6 тисяч за газ. Хай буде перший квартал 100 тисяч, другий квартал 100. Ми тільки підпалювали газ тоді, коли більше 15 градусів морозу було, мінусу було. І тоді, коли в будинку культури десь були якісь заходи, ми два дні доключали газ для того, щоб підогнати температуру. А для адміністративної споруди сільської ради взагалі нам не потрібно, тому що ми зробили перекриття окремо, сільська рада окремо, і будинок культури, і температурний режим зовсім інший. А це економія по енергоносіях. Це я розказав про реалізацію першого проєкту. Ми не зупинилися на досягнутому, тому що сьогодні в державі дійсно стоїть національна безпека, як президент говорить, що національна безпека – це енергоефективність наша, і шукати шляхи місцевих ресурсів. На сьогоднішній день ми раді, Старосельська сільська рада, точніше громада, рада тим, що ми переможцями являємося знову конкурсу всеукраїнського у цьому же фонді, де ми в цьому році зайняли друге місце серед всіх 160 сільських рад. Знову ж, з таким же проєктом в даному напрямку, який називається «Місцеві ресурси запорука енергетичної безпеки громади». Ми збираємося на сьогоднішній день встановити мікролінію чи по брикетуванню, чи це буде брикети, чи це буде палети. Ми будемо думати, для чого застосування. На сьогоднішній день ми подали ці пропозиції до Києва, виграли, кажу, і буде цей рік якась реалізація цього проєкту. Цю щепу, яка сьогодні у нас під ногами, це сміття, це гілля, яке є, воно може бути потужним ресурсом, де може бути сировина для того, щоб ми першим чергово, зрозуміло, захистили бюджетну сферу. Щоб ми захистили, можливо, навіть і освітянську, ну, бюджетну сферу для того, щоб ми зекономили, показали цю економію і далі пробували працювати. Хотілося б тільки єдине, це все можна робити, тільки за здорову глузду, за розуміння. Ми в цьому році зекономили державні кошти. Хотілося б, щоб з цієї економії залишилася часточка, горсточка, для того, щоб ми могли залишити цю копійку на розвиток громади. А не зекономили, а держава нам не дала. Це десь сьогоднішній менталітет нашого суспільства, сьогоднішній менталітет те, що знищує людину, яка би хотіла щось робити. А для чого голові щось робити, коли він сьогодні сидить в кріслі і йому повинні дотацію дати, захищена стаття, газ, зарплата, хай буде мінімальна, але він буде мати її, буде. То для чого? Десь потрібно не сидіти, а потрібно десь думати сучасним часом, сучасним, знаєте, мисленням не чиновника відсидючого, а сучасним менеджментом, сучасним таким людиною, яка би, навіть не хочу назвати це, і людиною, яка би орієнтувалася, і десь і був стимул до того, щоб сказати, що от, наприклад, ми зекономили цю суму, ви покажіть, що ви за цю суму зробили вікна,
поставили в школі, чи поставили в садіку, чи поставили те. Але щоб не було так, що ми зекономили, а держава нам просто не додала другі. Тоді навіщо було мучити людей, щоб сьогодні у мене кочегарова не лишилася надбавка, наприклад, навіть. Коли він працював, наприклад, запалив кнопку, включив кнопку і сидить, курить, коли газ горить. А коли він щоденно рубає дрова, я обіцяю, що я вам дам надбавки, що у вас буде більше зарплати, бо ви працюєте. А оказується, я не маю звідки її дати, тому що не тому що замкнуте коло, і оце десь є непередбачуваність, не віра в завтрашньому дні. Вона нас вбиває просто-напросто. Тому що повинні би на місцях ми вірити в те, що от ми сьогодні це зробили, завтра будемо бачити ще краще щось. А воно десь. Але нічого, все одно, опускати руки не треба, будемо далі працювати. І зреалізуємо цей проєкт, будемо бачити, мало би відкритися ширші перспективи, адже до цього проєкту передбачені будуть робочі місця певні. Встановлюючи цю брикетну чи палетну лінію, я вже сьогодні вивчаю ринок десь по області, сьогодні ми вже аналізуємо, і вже приємно, коли є солідні фірми в місті Івано-Франківську, навіть вони вже десь вже наперед говорять, що ми от будемо замовником у вас чи тої продукції, наприклад. І я вже буду бачити, наприклад, от зараз якраз цей буквально місяць, для того, що ми поприділилися і налагодили цю лінію саме чи по брикету, чи по палети. Користуючись нагодою, хотів би привітати всіх жителів Тисменського району, особливо сільських голів з святом, чудовим святом, святом Воскресіння. Це те свято, до якого всі йдуть з піднесенням, з таким духовним підготовкою, тілесним, духовним. І побажати всього найкращого, дай Боже, щоб ми вижили в цей час. Досвід Старолисецької громади стане показовим не тільки на наших теренах, але й у масштабах держави.